мережу закладів освіти на 2022-2023 навчальний рік. А саме в цьому навчальному році буде функціонувати 12 закладів загальної середньої освіти, де буде навчатися 6559 учнів. Крім того, 14 закладів дошкільної освіти, де будуть виховуватися 1770 вихованців. Продовжують у нас також функціонувати два заклади позашкільної освіти. Це будинок дитячої та юнацької творчості та дитячо-юнацька спортивна школа «Олімп». Також довожу до відома, що на базі окремих закладів освіти у нас будуть створені інклюзивні класи та інклюзивні групи. Мережа залишається в тому самому обсязі, що й була попередній рік.